Тепло бабине літо принесло не лише хороший настрій для івано-франківців, а й традиційні у цю пору року клопоти для комунальників. То не листя із пожовтілих дерев опали у сквери, на прибутинкові території, тротуари та дороги. У єдиному розрахунковому центрі переконують, завчасно звернули увагу двірників на прибирання листя. Однак зізнаються, ідеальної чистоти в цьому питанні наразі досягнути неможливо. Двірник може й мів там цілий ранок. Та я от бачу, там неодноразово прохожусь по дересі, одній, другій. Там ніби підметено зранку, вітер подунув і вже не видно тої роботи. Це такий період, тобто його треба пережити. Разом із тим, восени вже традиційно скаржаться на двірників перевізники відходів. Нарікають, прибиральники за одним разом забивають листям контейнери. Після цього людям викидати своє сміття вже немає куди. Стикаємося щоденно з тим, що кожний контейнер для збору ТПВ наповнений листям. Тобто ситуація і вигляд зовсім не привабливий, коли проїжджаючи людині викинути просто пакет з ТПВ, кожний контейнер набитий листям. Наразі найкраще від опалого листя прибирають центральну частину міста, а от найближчі периферійні вулички, не кажучи вже про околиці, поки що поза увагою двірників. На необхідності очистки Івано-Франківська інспекція з благоустрою наголошує також приватним установам та мешканцям приватного сектору. Щоденно інспекторами вручаються приписи, протокол складається. І як, люди відгукуються чи? Так. Люди відгукуються, стараються, щоб наше місто було чисте, їхня територія прилегла, яка закріплена за ним, стараються, щоб наводилась чистота, порядок. А от в зеленому господарстві, яке утримує парки та сквери, до прибирання і вивозу листя в цьому році не бралися, адже на ці роботи із бюджету їм ще не виділили жодної гривні. Тож коли поприбирають ці території, наразі невідомо.